Ця ємність працює як величезний холодильник. Саме тут зберігають кисень для пацієнтів 4-ї міської лікарні, де лікують хворих на коронавірус. Кріосистема вміщує 8 кубів газу. Її встановили та обслуговують металурги. Ємкость вміщає в себе порядка еквівалент такої, що 270 балонів, вона в себе може вмістити. Для нас це огромне преимущество, так як в екстрених случаях ми робимо ставку именно на эту кислородную систему. За последние 2 недели расход вырос просто существенно, так как очень много больных поступает, и мы всеми силами стараемся, работаем как одна команда для того, чтобы сохранить людям жизни. Такі бочки встановлені у 4 лікувальних закладах Маріуполя. Усі заправлені киснем. Через різке зростання хворих на ковід стрімко збільшилися витрати кисню, кажуть лікарі. Зокрема, у 4-й міській лікарні щодобово витрачають понад 5 тонн рідкого газу на пацієнтів, які потребують саме кисневої допомоги. Їх у лікарні зараз 250. Медики запевняють, рятівного кисню вистачає усім, отримують його цілодобово. Перебоїв з подачею газу до ліжок хворих наразі немає. І це завдяки групі Медінвест. Ковід – це дуже коварне і тяжке заболівання. Необхідним условием для больних з дихательною недостатністю є наличие кислорода. У нас встановлено 450 точек кислородних, які обеспечують, підтримують життя больних. Ми використовуємо до 5 тонн кислорода в сутки. Бувають такі дні, що і більше. Кислород ми використовуємо із кріобочки. Медінвест нам поставляє кислород завжди. Я працюю тут вже більше 20 років, і кислород поставлявся завжди. Але це було в десятки раз, потреба в кислороді була в десятки раз менше, ніж зараз. Я хочу поблагодарити групу Медінвест, яка обеспечила заблаговременно нашу лікарню кислородом. В умовах пандемії коронавірусу медустанови країни все більше потребують безперебійного постачання кисню для лікування хворих. Проте в інших областях України ситуація з киснем критична. Його вкрай не вистачає лікарням. Медики б'ють на сполох, навіть звернулися до МОЗу. Група Медінвест не залишилася осторонь та оперативно відреагувала на запит Міністерства охорони здоров'я України щодо допомоги у складній ситуації. Підприємства компанії групи Медінвест Ріната Ахметова та Вадима Новинського організували відвантаження життєво необхідного газу, а міністерство розподілило його у 8 областей України. Металургійний комбінат «Азовсталь» 2 тижні веде відвантаження кисню лікарням у Київській, Чернігівській та Донецькій областях. Наразі медичним закладам маріупольські металурги передали вже понад 120 тонн рідкого кисню. Ми поставляємо кислород по обращенням лікарів по всій Україні. Це і Маріуполь, це і Херсонська область, це і із Лімана, і навіть з Києва. К нам поступають обращення у допомогу поставки кислорода. Комбінат «Азовсталь», комбінат «Ілліча» не відказують ні одної лікарні. Всі обращення розглядаються оперативно і організовуються поставки кислорода. Нагадаємо, що у 2020 році Рінат Ахметов спільно з бізнесами СКМ, футбольним клубом «Шахтар» та фондом Ріната Ахметова першими прийшли на допомогу країні у боротьбі з коронавірусом. З особистої ініціативи Ріната Ахметова з цією метою було виділено близько 500 мільйонів гривень у рамках проєкту фонду «Боротьба з COVID-19 в Україні». Проєкт допоміг вижити майже 1,5 мільйонам людей. Це найбільший внесок одного благодійника до державної медицини України за весь час незалежності. Понад 500 медустанов у всій країні отримали більше 1000 одиниць обладнання, зокрема 216 апаратів ШВЛ, а також 100 000 експрес-тестів, засобів індивідуального захисту та витратних матеріалів. Віталій Драчук, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин.